Вечір добрий. Ми розпочинаємо інформаційний тиждень. Про події першого робочого дня розповідають наші репортери. Детальніше вже за мить. У Вінниці сусіди посварились через собаку. День боротьби з туберкульозом у Вінниці. Найкрасивішу вінничанку обрано. У Гайсині жінки блокували військову частину. Випуск починаємо із новин у Криму. На півострові масово відключення електрики. Як пояснюють в Кременерго, причина тому серйозна поломка високовольтної мережі. Самопроголошений прем'єр-міністр Криму Сергій Аксьонов каже, такий поворот подій передбачався і обіцяє жителям погодинну подачу електроенергії. За інформацією тамтешніх урядовців, Україна начебто наполовину скоротила поставки електрики. У Києві ж запевняють подібні заяви провокація. Що трапилось насправді в умовах окупації півострова, перевірити неможливо. Але при цьому додають, електрику, газ та воду готуються подавати, продавати за ринковими цінами. Наразі тариф на постачання води в Криму всемеро нижчий за реальну собівартість. Дотувати ж території іншої країни уряд не буде. Відсьогодні на території півострову разом із гривнею ходитиме російський рубль. Одночасно ці дві валюти використовуватимуться до 1 січня 2016 року. Про це повідомляє Інтерфакс. Зарплати, пенсії та стипендії платитимуть вже в рублях. Поступово російська валюта повинна витіснити українську. А на озері Донузлав російські військові захопили корабель «Вінниця». Про це на сторінці Facebook 22 березня повідомив військовослужбовець корвету Олексій Тамразов. Цитую, «Просто зараз штурмують корабель «Вінниця», єдиний під українським прапором біля причалу. Команда забарикадувалася на нижній палубі». Трохи згодом він повідомив, «Вінницю захопили повністю, йдуть перемовини з росіянами». Відтоді жодної інформації з корвети не надходило. Ми намагалися телефоном зв'язатися із старшим помічником командира Євгеном Парнаком. Він не відповідає. Натомість поспілкувались із Володимиром Савельєвим, депутатом Вінницької міської ради, керуючим шефською допомогою кораблю. Обстановка дуже тяжка. Обстановка чому тяжка? Бо наші центральні органи, Міністерство оборони України, ніяких дій не приймає. Тральщик питався вийти, черкаси. Черкаси вже пробив вихід в море. І Вальшанські, вони сражаються до кінця. Наш корабель, Вінниця, забросали гранатами. З усіх сторон вийшли моряки, вони не командир не здається, ніхто не здається. Ну, 8 чоловік осталося внутрі на кораблі, і їх заставляють писати рапорта на переход у Чорноморського флоту Росії. Командир вийшов, забрав знам'я, сказав, що він служить народу України, з ним вийшло 12 чоловік. Ми здаватися не будемо. Ті, котрих не випустили, 8 чоловік, ламають зараз психологічні. Ми тут допомагали. Скільки можна. А як зараз підійдеш, як вокруг блокада російськими десантами? Стоять БТРи, стоять кулеметники, стоять війська повністю, окупували. Як можна залишити військових сам на сам і ніякої команди не давати? Ніякої допомоги. Чому може десант російський з вертольоту захватувати частини? Де наші вертольоти? Де наш десант? А у Гайсині військову частину заблокували жінки. Сталося це в п'ятницю. Їхніх чоловіків після 10-денних навчань не відпустили додому. Причина – часткова мобілізація оголошена в країні. Жінки вважають це незаконно, тож прийшли під військову частину визволяти своїх чоловіків. Командира! Командира! Так дружини визволяли своїх чоловіків з військової частини у Гайсині. По завершенню 10-денних навчань їх залишили у її розташуванні на невизначений термін через оголошену в країні часткову мобілізацію. Згідно наказу, ваші чоловіки стали військовослужбовцями військової частини. Шукати правди жінки ходили і до обласної ради, і до військкомату. Адже переконані, все це незаконно. По-перше, не провели медкомісію, та й реального сімейного становища ніхто не з'ясовував. І вони розстроєні, і ми розстроєні, того, що ми всі розуміли, ми ніхто їх не ховав. Я сама військово зобов'язана. Я це розумію, не дай Бог треба, я встану і піду. Ну для чого обманювати? Ми повірили владі, а влада знову робить те саме, як зазвичай. Опять починаються обманиці, опять починається це все. Я не відрицаю того, що під час здійснення призову на навчальні збори були здійснені ряд суттєвих порушень, які повинні вирішуватись на законодавчому рівні.
Багато хто з чоловіків для проходження навчань відпрошувався з роботи. Тепер бояться, що їх звільнять, а сім'ї залишаться без грошей. У мене дівчинка півтора годика і жена на першому місці беременності. Вот. Показує. Ну, ви йдете на 10 днів, ви не переживайте. Ну, я як чувством свого долгу іду в армію. Для врегулювання конфлікту під військовою частиною чоловікам запропонували написати заяви, що вони відмовляються залишатись у ній. Зі 120 призовників цим скористалось 25. Оксана Святенко, новини, телеканал «Віта». Військовозобов'язані, яких призвали на перепідготовку, по закінченні зборів продовжують знаходитись у місцях дислокації до відповідних розпоряджень. Про це йдеться у статті 252 «Положення про військову службу», пояснює старший офіцер відділу по боротьбі з корупцією військової служби правопорядку Сергій Федорина. Каже, те, що після навчань мобілізованих гайсенців залишили в частині цілком законно. Тим паче, що вся країна сьогодні піднята під рушницю, однак і на звати чоловіків дезертирами не можна. У своїх заявах вони вказали, що служити не відмовляються. Не згодні лише з умовами призову. Вже 6 чоловік повернулись до військової частини. А-0707. Я думаю, що все ж таки люди зрозуміють, що це справа добровільна. І вони добровільно виявили бажання проходити відбори і відповідати честь держави. Тому я думаю, що до 10-денного терміну вони повернуться всі. Якщо, може, хтось і не повернеться, ну, відносно цих осіб вже будуть прийматися відповідні процесуальні рішення. По даному факту проводиться перевірка. І, скажімо так, констатувати, кваліфікувати дії даних військовозобов'язаних як конкретний злочин, це є дуже-дуже рано. По-друге, можуть прийматися і різного роду рішення, скажімо так, управлінням держави. Ця ситуація не одинична, вона є масова. Пересувний флюорограф працював у Вінниці. Кожен охочий міг пройти безкоштовне обстеження, аби пересвідчитися, що туберкульозу у нього немає. Це один з перших методів профілактики хвороби. Акцію медики влаштовують щорічно на підтримку Всесвітнього дня боротьби із туберкульозом. 24 березня – Всесвітній день боротьби з туберкульозом. Його збудник ще у 19 столітті відкрив німецький лікар Роберт Кох. Спочатку туберкульоз вважали хворобою бідних, але і сьогодні він вражає людей у розвинених країнах. Профілактичні обстеження лікарі вважають найефективнішим методом протистояти недузі. Отношення к своєму здоров'ю – це обов'язаність кожного нормального чоловіка, я вважаю. Найчастіше туберкульоз передається повітряно-крапельним шляхом. У зону ризику потрапляють і курці, ті, хто вживають наркотичні речовини, чи навіть мають виразкову хворобу та цукровий діабет. Захворювання найчастіше в нас по місту Вінниці, це, будемо говорити, віком від 30 і до 50 років. Це по статистиці найбільше. А є і різні віки. У нас троє дітей є. От, є і старше 60 років. Часто туберкульоз медикам розпізнати важко. Він може протікати і на фоні інших захворювань. Флюорографічне обстеження у дорослих та реакція манту у дітей дозволяє виявити його на ранніх стадіях. Туберкулінна діагностика – це алерген, це продукт, будемо говорити, метаболізму палочки Коха, який розведений в 2,5 мільйона разів і просто робиться, якби така, будемо говорити, внутрі кожного робиться ін'єкція і організм реагує. Якщо в організмі є вже, будемо говорити, палочка, яка виділяє другу, будемо антиген, антитіло, вони комплексують і виходить місцева реакція. По цій місцевій реакції вона буває там від 5 до 5, це норма, від 5 і вище, це вже патологія, по неї ми судимо, чи є чи немає інфекції. В день боротьби з туберкульозом вінничани могли безкоштовно пройти обстеження на пересувних флюорографах. Саме завдяки таким акціям, кажуть лікарі, ситуацію із захворюваністю вдалося стабілізувати. Зменшилась кількість летальних випадків і зросла чисельність людей, які до обстеження навіть не підозрювали про свою хворобу. Тетяна Орлова, Олександр Малий, телеканал «Віта». А в той самий час студенти Вінницького медичного університету роздавали перехожим кульки та брошури. В них все про туберкульоз, його симптоми та наслідки. На футболці волонтерів напис «Туберкульоз виліковний». Там же телефон всеукраїнської гарячої лінії. Майбутні медики кажуть, вийшли за власної ініціативи. Мовляв, серце болить від необізнаності людей. Разом із ними на акцію до Всесвітнього дня боротьби із туберкульозом вийшов і викладач медичного Андрій Дудик. Цією акцією ми хочемо привернути увагу громадськості до того, що туберкульоз, він зовсім поряд, він може стосуватися кожного з нас, і ми всі повинні робити зусилля для того, щоб його якомога раніше виявляти, і якомога
якісніше лікувати цих пацієнтів, і тоді все у нас буде гаразд. Ну, ми хочемо показати людям, що це болезнь, щоб вони не боїтесь, люди, це болезнь, що це ще болезнь для нас всіх. Нужно, ну, чтобы, да, профилактика это болезни. На туберкульоз може захворіти будь-хто. І насправді цього не потрібно боятися, а потрібно робити все для того, щоб всі ті симптоми, які можуть бути характерними для туберкульозу, їх треба, по-перше, радитися з фахівцем, з лікарем, а не бігти в аптеку і купувати щось там десь від кашлю. Скажіть, ви в курсі, що ж за кульку ви отримали? Туберкульоз? Так. Да. Зупинимо туберкульоз в Україні. Звісно, ми в курсі. Дай Боже, щоб зупинити його. Сварка через гавкіт собаки мало не переросла в бійню. В Хрущовці на Вишенці молодики на підпитку ломились в двері квартири двох жінок. Власниць такси. Зламали замок і пустили в квартиру нервово-паралітичний газ. Зупинили компанію героїв правоохоронці. Вони ж згодом знайшли у їхніх помешканнях чимало цікавого. Ірина Дідух – далі. Такса Сіма. Саме вона стала причиною суперечки між сусідами. Її гавкіт розлютив чоловіка, що живе поруч. Молодик навіть вдарив собаку, нібито за те, що вона його покусала, і погрожував власниці розправою. Він, типу, сказав, що я тобі ще зроблю, що це діло не кончилося, вечором тобі буде, як він сказав, весела життя, ну, коротше, я тобі устрою. Праздник. Ну, я думаю, ну, мало ли що, прийду як мужчина, поговорю з чоловіком, ніяких драться у мене, куди, що я, я ж взрослий чоловік, з чого я буду лезти. Я думаю, як з мужчиною поговорити. І от це от вечором мене я постояв, побив здесь, ну, нікого нету, ні то, ні, нічого, ну, думаю, ну, все, значить, може, чоловік десь уїхав, десь щось це саме, може, мало ли що. Ну, думаю, конфлікт вичерпаний. Але сусід вирішив по-іншому. Близько 8-ї вечора він влаштував штурм квартири. І не сам, а майже з десятком поплічників. В цей час в помешканні була лише 20-річна донька господарів. Двері були закриті на нижній замок. І він як чим-то почав, я не знаю, як раз, і такий замок почне поворачуватися. Я така його раз, що опять. Опять, що-то хамити почали, Маріна? І він опять другий раз його почав поворачувати. І я опять його починаю закривати. Потім питаюсь, виходить, ну, закрила верхній замок на ключ, питаю закрити нижній, а все, не можу ніяк закрити, тому що він як щось туди всунув, або що. Я одразу вже закрила другу двері. Кричать, що ми тебе відкриваємо двері, ми знаємо, що ти в квартирі одна, одна. Поки, якщо ти не відкриєш, ми самі зайдемо в квартиру і виріжемо всіх, хто там є. Ну, це нормально. На допомогу викликали правоохоронців. Разом приїхали і автомайданівці з самообороною. Група з кількості 9 чоловік, це були козаки. Вони намагалися зламати двері своїх сусідів, застосовуючи пневматичну зброю та балончик лізогінного газу, яким прискали в щілину замку. Я безпосередньо спілкувався з їхнім старшим, називаємо його Василь. Я запитався в нього, навіщо вони так зробили. Він сказав, що це не вони, вони цього не робили, що вони святкували, що вони вже прийшли і тут же таке все було. На мій погляд, він був п'яний. З іншими представниками поспілкуватися не вдалося, тому що він їх обратно заганяв в квартиру. Правоохоронці затримали 7 чоловіків. Їм вже оголошено про підозру у скоєнні кримінального злочину. За погрозу вбивства закон передбачає до 2 років обмеження волі. В рамках розслідування кримінального провадження було проведено ряд обшуків цих осіб. І на одній квартирі вилучили працівники міліції 3 одиниці зброї, це 2 пістолета. І один пристрій схожий на обріз рушниці. А на іншій квартирі вилучено макет калашника, автомата калашника. Постраждала родина зізнається, помсти не прагнуть. Просто жити спокійно у власній квартирі. Тому і сподіваються лише на справедливе рішення Феміди. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко, телеканал Віта.
Міліція має більш прискіпливо придивитись і до дій так званого народного трибуналу. В ньому переконаний губернатор області Анатолій Олійник. В першу чергу дати їм правову оцінку. Про це посадовець заявив під час своєї прес-конференції. Серед першочергових завдань на найближчі 100 днів Анатолій Олійник назвав підвищення обороноздатності регіону, нормалізацію роботи правоохоронних органів, боротьбу з корупцією та створення сприятливих умов для підприємництва. Діяльність усіх громадських, політичних та владних структур губернатор окреслює виключно у правовому полі. Напрямків, які можливі до реалізації самого початку, що здійснення даного доручення буде належного правопорядку, миру, спокою, безпеки громадян. Такі таблички, які можна виставити, наприклад, в трамваях, що не для того загинула Небесна Сотня, щоб ти йшов і давав хабар, продовжував робити то, що ти робив до цього. Наприклад, на установах, де не беруть хабарі, от, може навіть і в мене на дверях не може, а я думаю, що Юрію Володимировичу запропоную, що повішав табличку. В цьому кабінеті хабарів не беруть. Там чи ще. Ну, якимись такими елементарними речами, в тому числі, я не говорю, що це панацея, але в тому числі нам потрібно всі конкретні, швидкі заходи, дієві, які в світі давали результати. Вінниця має нову міс. З найвродливішою вінничанкою визначалась у театрі імені Садовського у неділю. Цьогоріч корону отримала 20-річна Тетяна Кияшко, студентка педагогічного університету. Про хвилювання за лаштунками, сцени і чарівні дефіле далі Ольга Сольвар. Метушня у гримерках. Одні дофарбовують очі, інші – губи. Хтось уже любується своїм образом. А хтось і досі не може приборкати сукню, аби та лежала як шита. Кімнати переповнюють запах парфумів та косметики. І разом з цим повітря хоч ножем ріж. Така напруга та хвилювання. Для більшості конкурсанток сьогодні вихід на велику сцену – перший в житті. Кажуть, обійшлося без скла у туфлях та підпилених каблуків. Дехто, аби хоч трохи зняти напругу, прихопив із собою смачненьке. Сьогодні можна. Будь ласка, у нас тут є і печиво, і шоколадки є, але це так. А чому? Навіщо? Для підняття настрою? Ну як це навіщо? Ну ми ж люди, ми ж хочемо їсти. А як же фігура? Ну сьогодні на це вже нічого не вплине. Ну, зранку з 10-ї години до цього моменту ми робили зачіски, робили макіяж, тренувалися. Ну це трішки виснажливо, але це того варто. Досягнення кожного вже попасти у 16-ку цього року, але все ж таки, мені здається, кожна дівчина, яка зараз присутня на конкурсі, кожна мріє про корону. Навіть якщо вона про це не зізнається, так тихенько там в глибині душі. Потрібно вірити у себе і у свої сили. Краса врятує світ. Тим часом театральну залу наповнюють глядачі. У кожного своє поняття про красу. Це повинна бути особистість, прежде всего. І повинна бути, звісно, зі всіми параметрами відповідати красоті. Не параметр, повинна бути гармонія. Вона повинна бути витончена, не схожа на всіх, зі своєю, як би кажуть, ізюмінкою. Должна бути немножко наглою, но не на сьогоднішньому конкурсі. Гарною від природи, не знаю, доброю, щоб ця доброта в неї сіяла. Тому що я подивлюсь дівчата, є такі стервозні, а є от просто от природна краса. І ось залишаються лічені хвилини до першого виходу претенденток на корону міс Вінниця. Вони отримують останні настанови і підбадьорення. Не волнуйтесь, підходіть, все буде добре, все буде замечательно. Прекрасно виглядіть. Як я сюди попав? Нарешті старт. Ведучі беруть слово і запрошують фіналісток. Дівчата дефілюють у вечірніх сукнях. І одразу одне з найважчих випробувань – конкурс «Питання-відповідь». Красуні не губляться. Ким зі спортсменів ви захоплюєтесь і все-таки у кого мрієте взяти автограф? Я захоплююсь нашими українськими спортсменами. Це Узілковим, Лук'яненком, Шашкевичем та, звісно, Андрієм Шевченком.
Всього у програмі 5 виходів на сцену. Щоразу дівчата дивують енергійністю, гарною подачею вбрання. Відпочивають лічені хвилини, допоки на сцені художні номери. Але найважчий для більшості – вихід у купальниках. Так відверто демонструвати свої принади дівчата не звикли. За годину більша частина програми позаду. Журі покидає залу, аби визначитись, хто з конкурсанток найчарівніша. І ще кілька секунд, і ось ця срібна корона дістанеться найкрасивішій вінничанці 2014 року. Як бачите, нікому не дозволено навіть торкатися до неї. Довго журі не радилось. За хвилин 20 повертається на сцену, тож починається церемонія нагородження. Насамперед спонсори відзначають своїх фавориток. Далі переходять до головних номінацій. Відтак, другою від Міс стала Юлія Шакалова. Першою – Ольга Пелішенко. А от титул «Міс Вінниця» 2014 року виборола Тетяна Кияшко, 20-річна студентка педагогічного університету, майбутній хімік-біолог. Вона ж і міс глядацьких симпатій. Мама в залі, мама видела, но мама в шоке, так же, как и я. Конечно, я весь вечер на нее смотрела и думала, молись, как и я молюсь. И Господь мне помог выиграть. Вообще, очень тяжело проводить мероприятия развлекательного характера в такое время. Но мы не могли не провести, потому что девчонки 2 месяца готовились. И это вот здорово. Щодо загальнонаціонального конкурсу, то його ніхто не відміняв. Тож у нашої красуні Тетяни попереду не менш напружений період підготовки. Міс Україна запланована на середину липня. Ольга Сольвар, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». А у мене все. Дякую, що дивились. Завтра свіжа порція новин. Про них, як завжди, о 19:00 не пропустіть. Прогноз погоди завершує випуск. Скажу одразу, прихопіть завтра з собою парасольку. На все добре, побачимось. 25 березня у Вінниці хмарно з проясненнями, вночі та вранці туман, вночі без опадів. В день дощ, подекуди гроза, вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду, пориви 15-20, температура вночі +1, +3, в день +11, +15.